днями у Смілі завершився дитячий турнір з міні-футболу. Його організатором став футбольний клуб «Діамант». Це вже другий наш турнір «Діамант Кап». Спочатку ми проводили турнір в Черкасах «Діамант Кап» 2015 року, 2016 року дітки народження були. Зараз команди 2013-2014 року народження. І так само ми підпустили ще одну нашу команду 2015 року народження до цієї гри, щоб вони більше розвивалися і грали зі старшими, набралися досвіду. Враження на відігри дуже хороші, тому що класний рівень. Ми запросили команди, які грають чемпіонати України, грають чемпіонати Києва, грають чемпіонати області, які займають призові, постійно займають призові місця. Тому рівень команд тут дуже серйозний. І враження, поки що все супер. Аби тільки ця війна закінчилась уже, скоріше. Турнір тривав 2 дні поспіль. Участь взяли 8 дитячих команд – 6 із Черкас і 2 зі Сміли. Формат змагань у нас 4+1, це 4 гравця в полі, 1 на воротах. І граємо 2 тайми по 15 хвилин, і граємо за коловою системою кожен з кожним. Призи від відділу молоді спорту, призи від сім'ї Арутюнянів, будуть призи від футбольного клубу ЛНЗ із Черкас. Та наші футбольні діаманти будуть теж отримувати всі призи. Зараз хто зайде вже про лідерство на футбольному мініполі? Дивіться, ми зараз зробили 2 групки – золоту лігу, це там, де більш сильні команди, основні склади, і срібну лігу, там, де грають більші другі склади, і наші 2015 рік смілянський. На даний момент зіграли всі перший тур. В першому турі в золотій лігі лідирує команда Дніпро-80 і Дніпро-14. А в срібній лігі грають, поки наші діаманти першу гру виграли спокійно 2-0, граючи зі старшими. Тому вони поки що в лідерах. Дніпро-80 і діамант. Команди виборювали спортивну перемогу на футбольному мініполі навчально-виховного комплексу «Лідер». Гра на свіжому повітрі надихала дітей та тренерів. Ми вже першу ігру відіграли, да. Враження від гри гарні, від організаторів теж дуже велике дякую, що запросили, дуже високий рівень. Ми вже приймали тиждень назад «Діамант Капу» 2015 року, теж на вищому рівні. Ми той турнір виграли, зараз задача теж практично у нас не стоїть виграти, дати задачу поіграти дітям, отримати задоволення, щоб діти приїхали з емоціями додому, щоб хоч щось їх надихало. Навіть у цей непростий для країни час юні спортсмени, запевняють, тренувалися, тож продемонстрували доволі злагоджену гру на полі. Ми готувалися місяцями, сложна була гра. Було напружений момент коловоріт і сподобалось з ними грати, хороша в них защита теж. Ми не розстраємося, ми будемо вперед іти далі. Ми могли і краще, так вийшло. Все виходило, ми забивали голи. Скільки голів забили? 2. Гра була сильна, команда була, нападала, били по воротам. До гри готувалися? Як тренування були? Так, багато. Ти задоволений грою своєї команди? Так, я задоволений грою. За юних спортсменів вболівали найрідніші, адже вони, як ніхто інший, розуміють, наскільки дух змагань важливий для розвитку юних спортсменів. Минулі змагання ми були в Черкасах, а черкаси сьогодні приїхали до нас. Дітки дуже всі довольні, всі щасливі, батьки також. Ми насолоджуємося грою і турніром. Хоча в нас батько футболіст, але мама настояла. І в нього спочатку не виходило, але зараз він досить гарно грає. І, до речі, в першій грі він забив гола сьогодні. І ми перемогли з рахунком 2-1. Змагання були досить яскравими. Дитячі команди продемонстрували досить високий рівень гри. Неодноразово ситуація біля футбольних воріт була напруженою, і коли м'ячі таки потрапляли у ворота суперників, емоції зашкалювали. Примітно, що серед учасників дитячого турніру були і діти з внутрішньо переселених родин, для яких футбол став можливістю продовжити займатися улюбленим видом спорту і певний час не думати про війну і руйнування. Ми приїхали, виходить, з Донбасу, город такой Дружковка. Ми приїхали сюди, вже десь півгода. Займаємося ми футболом десь около 2 років. Но прогресс пошел только здесь, потому что здесь технологии европейские, они такие более улучшенные, чем у нас там были. И видно, что сын вырос именно в профессионализме.
Вот, здесь очень нравится город, ну, не знаю, как дальше покажется вообще вся эта ситуация. Возможно, даже и останемся, потому что на данный момент там, где мы жили, жилья у нас нет. Мы здесь приехали и в турниры участвуем, и в Киев ездили, и по городам. Тренер Даненко Иван Иванович, я вообще вражена его этим 27 лет, и он такой ведомый, и, ну, и детей учит не просто так накричал, там, наругал, а вот такой профессионально хороша робота. Дитячий турнір з мініфутболу «Діамант Кап» мав ще й благодійну місію – збір коштів для Збройних сил України. Адже нині лави захисників на передовій лінії фронту перед іншими поповнили і смілянські футболісти. Тож підтримка наших воїнів, котрі боронять незалежність і свободу та гідне виховання підростаючого покоління, нині залишається завданням номер один – тих, хто працює в тилу.